Вітаю, це «Вікна» у студії Володимир Павлюк. Далі у програмі. Такими темпами Україна не хворіла від весни. Щодня тепер додаються по кілька тисяч інфікованих. Спершу охоронці львівського супермаркету думали, що то злодій. А виявилося, що у них при вході поселився іспанець, у якого викрали документи. Рекордний урожай пшениці, а ціни на хліб ростуть. Буханець пшеничного вже коштує понад 24 гривні. У чому причина здорожчання та чи зупиняться ціни? Україна запроваджує санкції проти 33 кандидатів у депутати Держдуми Росії. Таке рішення кілька годин тому ухвалила Рада національної безпеки і оборони. Це реакція України на псевдовибори, які Російська Федерація сьогодні розпочала у Криму та на окупованих територіях Донбасу. Окрім кандидатів у Держдуму, у санкційному списку – організатори. Це понад півсотні членів тервиборчкомів, а також посадовці. Список, заявив секретар РНБО Олексій Данилов, будуть доповнювати. А указ про впровадження санкцій президент підпише найближчим часом. Ми впевнені, що на цих територіях немає права Російська Федерація проводити вибори. Тому всі учасники цього процесу, які приймають участь, члени дільничних комісій, агітатори, кандидати, всі спостерігачі, які є офіційними особами в цих виборах, вони будуть під санкціями нашої країни. Данилов зауважив, що під санкції незалежно від імунітету потрапить кожен іноземець, який долучиться до виборів як спостерігач чи в інший спосіб. Ще один пакет санкцій стосується російського опозиціонера Олексія Навального. Україна запроваджує обмеження проти 7 ФСБівців, причетних до його отруєння. Раніше це вже зробили США та ЄС. Нагадаю, Навального рік тому отруїли препаратом «Новачок». Неймовірними темпами зростає захворюваність на ковід. Учора в країні виявили вже понад 6600 інфікованих. Це на 1000 більше, ніж у середу, та є найгіршим показником за останні 4 місяці. Найбільше хворих учора додалося на Харківщині. Стрімко погіршується ситуація на Львівщині, а на Одещині усе частіше фіксують зараження дельтою. Докладніше про епідситуацію в регіонах далі. Третина ліжок в опорних ковідних закладах Харківщини вже зайнята. Регіон на порозі жовтої зони, визнають місцеві урядники і прогнозують, що із наступного тижня на жителів області чекає посилення карантинних обмежень. А медики своєю чергою закликають людей терміново щепитися. Кажуть, ті, хто нині потребує шпиталізації, не вакциновані. Пандемія стає пандемією невакцинованих осіб. Ми бачимо, що в реанімації, до речі, із тих самих мізерних відсотків жодної людини немає ні в реанімації, не серед померлих. А на Одещині захворюваність на ковід у порівнянні з попередньою добою зросла на 50%. Усе частіше у пацієнтів діагностують новий агресивніший штам коронавірусу «Дельта». Єдиний спосіб уберегтися від важкого перебігу недуги – щеплення. Вакцини в області нині вдосталь. Сьогодні є в доступності на першу вакцинацію – це вакцина Pfizer, вакцина CoronaVac, вакцина AstraZeneca і вакцина Moderna на ревакцинацію. Ну і всі вакцини на ревакцинацію, всі 4 вакцини у нас є. Стрімко зростає кількість хворих на ковід і на Львівщині. В обласному центрі планують збільшити число ліжкомість та задіяти для лікування пацієнтів із ковідом іще 6 лікарень. Обласна інфекційна нині заповнена на 75%. Зараз тут 150 тяжких хворих з коронавірусом. Половина з них молодшого та середнього віку і жоден зі шпиталізованих не вакцинований. Ці пацієнти, як і всі попередні, високо гарячкують, мають прояви кашлю, мають ознаки дихальної недостатності. Якщо порівнювати з серпнем і на сьогоднішній день, то пацієнти є практично через один кожен є важкий, який потребує кисню, який потребує стаціонарного лікування, який потребує спеціального режиму. А на Прикарпатті в обласній інфекційній лікарні нині більше половини недужих потребують кисневої терапії. Реанімація вже зайнята на 80%. Депутатів Івано-Франківської міськради сьогодні вакцинували проти ковіду просто під час сесії. Для цього засідання перервали на 15 хвилин. Ми особистим прикладом показуємо, що треба вакцинуватися. Дякую депутатам міської ради і радникам міського голови, які сьогодні вакцинувалися. Це було непримусово, я сама захотіла вакцинуватися. Сьогодні це була моя перша доза вакцинації. Я підтримую цю вакцинацію і пропоную всім вакцинуватися. Це не дуже страшно і не дуже боляче.
Упродовж паузи у засіданні щеплення отримали зо 20 івано-франківських депутатів. Марія Малевська, Оксана Ротко, Анастасія Кожушко та Ірина Тимчишин. Програма «Вікна» СТБ. Київським учням більше не загрожує дистанційне навчання. У разі посилення карантину столичні школи і далі працюватимуть, бо там щеплено вже понад 80% педагогічних колективів. Відповідну заяву зробили у КМДА. Кажуть, у Голосіївському, Дніпровському та Святошинському районах показники ще кращі – понад 85%. Відповідно, у Києві сподіваються навіть пік епідемії пройти без закриття шкіл. Тим паче зараз тенденції до збільшення захворюваності у навчальних закладах міста немає. Хворіють менше відсотка вчителів і учнів. Нагадаю, у разі посилення карантину працювати зможуть лише школи, у яких вакциновано щонайменше 8 із 10 працівників. Це рішення уряду. Жертва боржника. В одному з київських новеньких житлових комплексів мешканець ледь не вбив електрика, вдаривши його ззаду важким інструментом. Злісний боржник подумав, що його збираються відрізати від світла. Хоча електрик у цей час просто виконував планові роботи. Чим завершився конфлікт і що загрожує боржникові, дізнавалася Наталка Сачалко. Я встиг, ну, как бы пригнуться, уклониться, это самое. А так точно по голове или в висок был бы уже труп. Два шви на обличчі, струс мозку та біль у всьому тілі. Результати робочого дня Миколи Васильовича. Він електрик у новому житловому комплексі. За завданням керівної компанії пішов встановлювати скоби на електрощиток на поверсі. На відео з камер спостереження видно, минає хвилин 10, і електрик, хитаючись зі скривавленим обличчям, виходить із ліфта. Какой-то металлический предмет твердый. Я думаю, молоток, потому что я его не видел, я только начал голову поворачивать. И удар, кровь пошла. Он этот повалил на землю и начал бить ногами, руками. Вот. Ну, я споймал его за ногу, и он свалился. На тих же камерах видно, через деякий час із ліфта виходить і мешканець з інструментом у руках. Така його поведінка уже не новина для працівників місцевого ЖЕКу. На управляючий ЖЕКом нападав, на моєго напарника. Тут взагалі був збит так, що дві тижні лежав в реанімації і сам розчитався і йшов. Керівник ЖЕКу таку неприязнь до своїх працівників пояснює страхом злісного боржника лишитися без комунікацій. Борг у нього є, у нього 50 тисяч по цій квартирі, і в сусідньому домі у нього є друга квартира, там 82 тисячі. Не платить з моменту заключення договору, отримання квартири. Раніше, каже, вже пробували боротися з ним вимиканням, але не вийшло. Місяця два назад ми йому відключали, був теж очередний конфлікт, скандал, але до драки не дійшло. Просто була маленька потасовка. Але вимкнули назад світло. Самостоятельно. Він визвав електрика, не нашого домового. І, скажімо, в ночне час, коли працівників не було, він електричество себе включив. Де зараз нападник, у компанії не знають. Після вчорашніх роз'яснень поліції його ніхто не бачив. Пробуємо додзвонитися в його першу квартиру, біля якої і стався конфлікт. Або ж він кудись уїхав, або він сидить вдома. Ми зараз в даний момент сказати не можемо. По тому шукаємо мешканця у другій квартирі, що у сусідньому будинку. Результат той самий. Значить, бояться, тому що раніше він нічого не боявся. За іронією долі, в день конфлікту з електриком у суді відбувалося засідання щодо заборгованості цього ж мешканця, який, до слова, нібито теж юрист. На засідання чоловік прийшов, але дещо видозміненим. Він заявив зі своєї сторони, що на нього був напис співробітником компанії «Електриком». Хоча по відеофіксації, по фото, ну, фіксації видно, що було все навпаки. Тобто електрик вийшов, вибачте, з ліфтового холу вже з розбитим обличчям. Мешканець вийшов через певний час. В нього було там мінімальне, якщо я не помиляюсь, там якась там як царапина на губі. Коли вже доїхала мешканець до суду, то в нього вже було більш такі компресійні травми, як, знаєте, десь хтось об щось ударився. Нині у справі розбирається поліція. У керівній компанії запевняють, спустити справу на гальмах не дадуть. Исходя из того, что я знаю по уголовному кодексу, минимум 2 года условно, он должен отмечаться и должен быть примерным, в этот период должен быть примерным. Так что хотя бы этот момент, понимая то, что он все-таки юрист, я думаю, что он будет вести себя адекватно. На те саме сподівається і постраждалий електрик Микола Васильович. Раз он цепной, этот самый, срывается, надо ж хорошу цепь находить, щоб не кусало людей. Наталка Сачалко, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ.
Вибух у Кривому Розі. Близько 10-ї ранку рвонула квартира на 7-му поверсі 9-ти. Вибуховою хвилею у помешканні повибивало шибки, потім зайнялася спальня. У квартирі перебував 52-річний дідусь із двома онуками. Чоловіка, що надихався диму, та малюків вивели рятувальників. Від госпіталізації родина відмовилася. Крім того, співробітники служби порятунку допомогли 10-річному хлопчикові із сусідньої квартири. Його у протигазі теж вивели сходами на вулицю. Медичної допомоги він не потребував. Нині правоохоронці та рятувальники встановлюють причину вибуху. Ціна газу в Європі й далі росте космічними темпами. Днями було ледь не $1000 за 1000 кубів. Це історичний рекорд. Причина. У Європі шалений дефіцит газу. Це Росія скоротила поставки. Такий собі шантаж, аби Захід підтримав запуск «Північного потоку-2». В українському уряді заспокоюють. Попри високу ринкову ціну, на газ тарифи для населення не зростуть. Але експерти щодо цього певності не мають. То скільки буде коштувати тепло взимку, дізнавався Орес Дремаловський. Початок року. Європейська біржа. Вартість 1000 кубометрів газу – $344. Перший серйозний стрибок – серпень. Ціна стрімко йде вгору. На початку вересня вже історичний рекорд. Ціна на європейській біржі сягає більш як $600. І тепер рекорди щодня. Приміром, кілька день тому – $945 за 1000 кубів. Так дорого. На початку вересня газ іще не коштував ніколи. Зараз несуттєвий спад – майже $800. Що відбувається на європейському газовому ринку? Божевілля, так кажуть експерти. А все через дефіцит. Там дійсно є божевілля, яке зараз важко спостерігати, бо ціни стрибають просто на 50-100 доларів щодня. Минула зима була досить холодною, і запаси в газосховищах були маленькі на початок року. Плюс відновлення економіки Європи, плюс вивели з строю, якщо можна так сказати, величезне родовище газу в Нідерландах, яке давало приблизно 40 мільярдів кубометрів газу на рік. Ціну на газ у Європі накручує Росія. Це другий фактор. На російських газопроводах «Північний потік-1» та «Ямал-Європа» – планові ремонти. Принаймні так пояснюють скорочення постачання у «Газпромі». При цьому збільшувати транзит через Україну там відмовляються. Це типовий шантаж. Росія тисне на Європу, щоби та підтримала повноцінний запуск «Північного потоку-2» вже до кінця року. Але що це означає для України і як скажені ціни на газ позначаться на наших із вами платіжках? В уряді та Нафтогазі запевняють в один голос – ніяк. Саме ми запропонували тарифний пакет фіксований, який дає можливість роздрібним споживачам природного газу купувати блакитне паливо за фіксованою ціною 7 гривень 96 копійок. Власне, ця пропозиція, ця унікальна пропозиція діє до 30 квітня 2022 року. Але ціна газу у наших платіжках – це лише 70% від суми. Решта виробництва тепла і його постачання до наших домівок – це теж гроші. Тож тепло і гаряча вода подорожчають іще до початку опалювального сезону. У деяких містах про підняття тарифів влада заявила офіційно. Ось для чернівчан, наприклад, тепло здорожчає на 70%, бо ціни там не піднімали 3 роки. Для тернополян і полтавців суми у платіжках зростуть на 35%, для жителів столиці – на 30%. Найбільше від стрибка цін на блакитне паливо постраждає промисловість, бо газ для неї за ціною ринку. Але що це означає для нас? Ми відчуємо здорожчання товарів, особливо тих, де газ – частина їхньої собівартості. Комерційні підприємства в Україні будуть купувати газ вже за ринковою ціною, тобто 800-900 тисяч, яким б вона не була, і це буде впливати на ціни. На ціни. Тому це буде завдавати додаткового імпульсу інфляції. Перш за все будуть страждати аграрії, тому що в собівартості аграрної продукції дуже багато добрив, а добрив виробляється з газу. Тож варто чекати здорожчання сільськогосподарської продукції, українських овочів, і ще хімії, цементу, а отже і вартості будівництва. Усі експерти, з якими ми спілкувались, кажуть, мораль цієї історії така – ми не впливаємо на ціни газового ринку, але ми можемо менше від них залежати. Як? Дуже просто. Зменшувати використання газу. Ощадити. Ось будинок. Місто Прилуки, Черкащина. Донедавна там були типові проблеми. Проривало труби, в одних квартирах холодно, в інших спекотно, а головне – захмарні платіжки. Що вони зробили? Створили ОСББ, встановили індивідуальний тепловий пункт, утеплили труби, фасад. І це дало результат. –
Ось сусідній будинок. Там не робили тепломодернізації. Середня платіжка за тепло у трикімнатній квартирі – 3800 гривень. А в будинку, який зробили ощаднішим, а отже теплішим – 1900 гривень. Наполовину дешевше. І саме таких історій Україна сьогодні потребує якомога більше. Орест Дремоловський, програма «Вікна», СТБ. Столиця – місто контрастів. У приватному секторі ні звідки взялася школа, ні освітньої ліцензії, ні дозволів на отримання навчального закладу немає. Хоча школу рекламують як висококласну. Але при цьому діти вчаться за бетонним парканом, де досі йде будівництво. А гамір і потік машин тепер не дають життя місцевим. Подробиці від Вікторії Покатілової. На фоні цієї купи цегли може здатися, що я на якомусь будівельному майданчику. Однак ні. Київ, 8 ранку, я на території приватної школи. Однак вона ще поки не добудована. Та попри це, зранку тут почалися навчальні заняття для дітей. І, як кажуть місцеві, малеча вийде сюди гратися на перерві саме серед ось цих уламків і в компанії собак. Схожу картину зафільмували тут днями після відкриття школи жителі столичного мікрорайону. Учні стрибають по купах будматеріалів, поруч бетономішалки і тачки з камінням. А сама школа і є оцей триповерховий будинок. Уночі тут іще жвавіше, триває укладка подвір'я. Усе це відбувається через паркан від Наталі. Ось, будь ласка, школа. Біля мого ганку. Це будівля часна, недобудована. Під оцією березою години 2-3 добрих діти граються, а там дуже гарне будівництво. Батут, там майданчик, літять м'ячі під моїм парканом. Ну, тобто я працювати спокійно, відпочивати в своїй власності не маю можливості. Школа на покинутій ділянці стала сюрпризом для всього мікрорайону, адже до цього місяця тут ніхто не жив і навіть не було комунікації. 6-го числа сюди почали приватити. Водить порядка 50 дітей. Тут буде 5 класів по 15 дітей, плюс обслуговуючий персонал. Куди ці діти? Ні каналізації, ні відповідних умов для пожарних, санітарних. Ми почали намагатися зв'язатися з хазяїном участка. На що вони відповіли, що так, ми будемо тут робити все, що хочемо. На сайті закладу це школа, ліцензована Міністерством освіти. Юридично таке неможливо. Уся шкільна освіта в Україні ліцензована виключно міськими держадміністраціями. Згідно з документами КМДА, за цією адресою не реєстрували освітньої діяльності, як і не здавали сам будинок в експлуатацію під будь-що. Батьки, які ведуть сюди дітей, певнять, їм обіцяли якісну освіту у готовій школі за 20 тисяч гривень на місяць. Ви думаєте, що я відчуваю розчарування тільки від того, що десь щось недороблено? Коли не буде світла, то ніхто сюди і ходити не буде вчитися. Про ліцензію я не в курсі діла. Я був уверен, що вона є. Я тут вопрос вияснюю. Чоловік, який зустрічає учнів, місцевих відганяє. Не заходьте, будь ласка, можна зустріть, будь ласка, двері? Кілька хвилин і виходить ця жінка. Ганьба, ганьба! Урешті на подвір'я нас запрошує пані, що називає себе власницею мережі шкіл. Одразу бачимо будматеріали повсюди. Ну, це майданчик, на якому граються діти. Сюди має просто заїхати хора. Усередину не пускає, мовляв, карантин. Не розуміє, чим так невдоволені всі сусіди. Мовляв, у них усе для дітей. Сучасна інноваційна школа з гуртками, ніяких парт і муштри. Учні самі обирають собі предмети та можуть вільно ходити чи навіть лежати під час уроків. Водночас визнає, ліцензію мають лише на онлайн-викладання. Документів фізичного об'єкту нема. Не прибудовувався, саме тому його не потрібно було навіть переоформлювати. Да? От, і тут були лише ремонти. На сайті там написано, є ліцензія МОНУ перші 12 класи. Що мається на увазі? Це якраз от наша дистанційна школа онлайн. Вона віртуальна, і вони можуть в неї здавати екзамени. Архітектор Георгій Духовничий після перших фото такої школи каже. Це дійсно повний кримінал. Запроєктовано, ніхто не знає, за яким проєктом, бо навіть на проєктування ніхто не давав дозволів. І заганяють туди дітей. Фахівець каже, тут низка порушень. Немає обов'язкових 850 метрів до житлових будинків, двох пожежних виходів та електророзводки. Не дивно, у приватному будинку цього і не буває. Це вже нецільове використання землі. Це дуже тяжке порушення. Не дай Боже, станеться пожежа. Хто з дітей з цього будинку вийде живим? Будь-яка перевірка призведе до того, що все це буде не просто закрито. Це шахрайство. За цією статтею Наталя та місцеві пишуть колективну заяву в поліцію. Через стройку, через бруд ходять дітей, складають незручності всім, до суду йти, все, що потрібно, щоб вони з'їхали звідси. Вікторія Покатілова, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. Іноземець Безхатько вже кілька місяців живе біля одного з торговельних центрів Львова.
Спершу охоронці думали, що то злодій. Проте чоловік поводиться чемно. Удень відпочиває всередині магазину та заряджає там телефон, а ночує зазвичай поруч на лавці. Поміж візків на паркованні тримає свої речі. Охоронці намагалися поговорити з чоловіком, але той спілкується лише іспанською. Працівники ТРЦ неодноразово бачили, як іноземець нишпорить у смітниках. Чистий, інколи голиться. Потім я побачив, що він ходить, збирає з попільничок недопалки. Шкода було дивитись, тому зібралися, раз зібрались, два-три. Ми купляємо йому продукти, сигарети, щоб на деякий час йому вистачило. За допомогою перекладача на телефоні все-таки вдалося з'ясувати, як іноземець опинився у такій скруті. Він пояснив, що в нього викрали документи, карточки, і він не має можливості повернутися назад додому. І поки перебуває тут, більше так якби не хотів нічого пояснювати. Охоронці центру звернулися до поліції, а від них про безхатька дізналися і в міграційній службі. Кажуть, уже двічі приїздили на місце, але іноземця не застали. Якщо він і справді втратив документи, то має звернутися до посольства своєї країни. Якщо це іноземець сам не хоче робити, то ми зобов'язані такого іноземця, якщо він порушив правила перебування на території України, чого мені невідомо, чи він порушив, чи не порушив, коли він в'їхав, то потрібно його, скажімо так, приймати рішення про його примусове повернення. Спілкуватися з пресою іспаномовний безхатько навідріз відмовляється. Якщо він так і не звернеться до посольства, то його подальшу долю буде вирішувати міграційна служба. Там його можуть тимчасово поселити у пункті тримання для іноземців. Цьогоріч Україна зібрала рекордний урожай пшениці, а ціни на хліб, які, здавалося, на цьому тлі мали б знизитися, навпаки, ростуть. Буханець пшеничного вже коштує понад 24 гривні. Це на 20% більше, ніж торік. У чому причина здорожчання та що буде з ціною на хліб далі, досліджувала Аліна Суюндукова. Українським фермерам є чим похизуватися. Цьогорічний урожай ранніх зернових культур побив усі рекорди. Так рясно вродило вперше за 30 років незалежності. Якщо ми збирали десь 24, 25, 27 мільйонів тонн пшениці, то в цьому році 32,5. У нас попит на харчову пшеницю десь до 4 мільйонів тонн. Із 32,5 ми собі забезпечимо декілька разів. Решта піде на експорт. Україна у десятці країн, що забезпечують світ пшеницею. І нині головне питання, чи вплине цьогорічний рекордний урожай на внутрішній ринок. Чи стане від того, що рясно вродило, дешевшим один із головних продуктів на українському столі – хліб. Вартість хліба залежить від ціни зерна лише на 40%, пояснюють експерти. Решта – інша сировина. Енергоносії, газ та електрика, зарплати працівників та виробничі витрати, як-от ремонт та амортизація обладнання, а ще паковання. І більшість цих показників за рік здорожчала. В вересні минулого року ми купували газ по 3800, зараз ми купуємо газ більше, ніж 15 тисяч. Тобто ціна газу в 4 рази склала. Ці всі машини складаються, запчастини, це метал все. А він подорожчав більше, ніж в 2 рази. Тож і вийшло так, що за останній рік хліб із борошна вищого гатунку додав у ціні аж 5 гривень. Здивовані, але все рівно купуємо. Ну, ви знаєте, мабуть, пенсіонерів більше лякає. Я пам'ятаю, що хліб коштував взагалі по 8 і дешевше, по 5 навіть. І попри рекордний урожай зернових, ціна на хліб зростатиме і далі. Вплине на це і вартість пшениці. Якщо рік тому тонна української коштувала близько 7 тисяч гривень, то зараз уже майже 8,5. Ціна формується не фермером, який виростив урожай, а формується вона в порту. Формується вона на Чикарській і на Лондонській біржі. А на світові ціни зернових впливає все. Зміни клімату, як от повені та посухи, збільшення населення планети та економічне зростання густонаселених країн. Китай усе більше споживає, зокрема й української пшениці. Значна там категорія, скажімо так, китайського населення споживає більш якісну продукцію. Це відображається як і на фуражному, так і на харчовому зерні. Це формує, це великий споживач і сам себе не забезпечує. Впливає цей великий споживач і на вартість хліба для українських споживачів. Уже до кінця року нас очікує черговий стрибок цін. Причому найбільше здорожчають і нині недешеві хлібобулочні вироби. Хліба простої рецептури, вони менше подорожчують. Хліба більш складної рецептури, там, де додається цукор, жир,
гектари, він дорожче буде, ну, більше буде відсоток подорожчання. Тобто на 5-10% до кінця року, швидше за все, буде подорожчання в хлібобуличних виробах. То яка ж тоді користь від цього рекордного урожаю зернових українцям, запитаєте ви? Економісти кажуть, дивіться глобальніше. Більше вродило, значить більше продамо за кордон. А велика валютна виручка зміцнює нашу гривню, наповнює бюджет і стримує інфляцію. Аліна Свіндукова, Сергій Дикун та Роман Щербаков. Програма «Вікна СТБ». На Одещині з охопленого вогнем будинку поліцейські врятували трьох людей. Під час нічного патрулювання у селі Малодолинське правоохоронці помітили дим із вікна одного з домогосподарств. Викликали рятувальників, а самі тим часом вибили двері, розбудили мешканців і почали їх виводити з вогню. Вдалося врятувати двох жінок та чоловіка. Ще один чоловік, 65 років, задихнувся. Коли до нього дісталися поліцейські, він уже був мертвий. До приїзду рятувальників копи намагалися загасити полум'я самотужки вогнегасниками із патрульної машини. Причиною займання назвали необережне поводження із вогнем. Загиблий чоловік курив у ліжку. Масштабна пожежа ось-ось може знищити тисячолітні дерева у Каліфорнії. Загоряння, що сталося цього спекотного літа, загрожують національному парку із секвоями. У Китаї близько 100 людей травмувалися під час землетрусу, а на півночі Італії пронісся буревій. Про погодні негаразди у світі Юлія Дрозд. Потужний буревій із дощем і градом обрушився на Мілан напередодні увечері. За годину затопило південну частину міста неподалік аеропорту Мальпенса. Через це його роботу призупиняли, літаки приземлялись на інших летовищах. Надзвичайники за допомогою човнів урятували 10 людей, які застрягли в автівках серед води. Її прибуло до півметра. Заливало підземні переходи та входи в метро. Пожежники також отримували повідомлення про завалені дерева, які пошкодили лінії електропередач. У Каліфорнії щосили стримують пожежу, яка загрожує найбільшим у світі деревам – тисячолітнім секвоям. Одразу два масштабні загоряння, що спалахнули минулого тижня під час грози, вже знищили 4 тисячі гектарів і зараз вирують всього за кілометр від Національного парку Секвой. Це найбільші і найстарші дерева на планеті. Вік деяких сягає 2,5 тисяч років. Надзвичайники роблять усе, аби стримати вогонь, бо досягнути прадавнього лісу він може за лічені години. Також вони загорнули деякі дерева у спеціальну фольгу, яка в разі пожежі зможе хоча б частково захистити рослину. Загалом цьогорічне літо в Каліфорнії видалося надзвичайно гарячим – понад 7 тисяч пожеж. Вони випалили 900 тисяч гектарів та пошкодили 3 тисячі будівель. А в Китаї долають наслідки потужного землетрусу, що напередодні сколихнув західну провінцію Сичуань. На тепер відомо про трьох загиблих, кількість травмованих зросла вже до сотні. На місці обвалів триває пошуково-рятувальна операція, задіяно близько 2 тисяч надзвичайників. Загалом від землетрусу постраждало понад 120 тисяч китайців, більш як 70 тисяч евакуйованих живуть у наметах тимчасових притулків. Юлія Дрозд, програма «Вікна СТБ». Україну накривають затяжні дощі, сильні зливи з грозами вже сьогодні на заході країни. Через це у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях оголосили другий помаранчевий рівень небезпеки. Це означає, що погодні умови несуть реальну загрозу людям. Підняття рівня води у річках очікують подекуди аж до 2 метрів. Дощитиме й у центральних та північних областях. А вже від завтра мокро стане по всій країні. За прогнозом синоптиків, литиме щонайменше до вівторка. Червоний кабріолет від Таврії і білосніжний королівський кабріолет від Rolls-Royce. У столиці відкрилася виставка ретроавтомобілів. Цьогоріч акцент на автівках, що виготовлені в Україні. Борис Сичалко повернувся з виставки здивованим. Каже, не очікував, що на ретроавтопром прийде подивитися так багато жінок. Червоний кабріолет, Таврія. Раніше мені здавалося несумісні слова. Але це не такий класичний кабріолет, як це, як в Поршах. Що знімає? Павло – власник авто. Каже, таких Таврій кілька на весь світ. У 95-му український завод планував виходити на ринок південних країн Європи. Машина на то время ще
ну, более-менее не устаревшая, динамічна і не дешевая, ну, недорогая на самом деле. Але не склалося, і червоний кабріолет від Таврії надовго залишився в аналах історії. Павло купив машину, відновив її, нині яскрава автівка відкриває виставку Old Car Land. Цьогоріч вона проходить під девізом Made in Ukraine. Хотіли цим експозицією показати, що у нас є витоки інженерного автомобільного мистецтва. А якщо є витоки, то буде й продовження. Є на виставці і класика, я б навіть сказав, ікона українського автопрому – запорожці. Від найновіших моделей, ось такі от ще можна було років 7 тому побачити по українських селах, до найстаріших автомобілів. Ну і, звичайно, що куди ж без нього? Улюблена машина моєї коханої дружини. Вона мені завжди говорить, нащо тобі той іноземний автопром? Горбатий запорожець, краса. Іноземний автопром тут також є. Да. Ваш автомобіль? Так. Да. Підвезіть до роботи. Потягніте? СТБ канал не бідний, тому потягнемо. Із Сергієм сідаємо в американське авто 1939 року. Це було авто для людей середнього класу. А так виглядає розкішно, треба сказати. Ну, тоді була інша уява про розкіш і середній клас. Заводьте. Якраз вільне перед нами. А кнопочка старт-стоп все-таки існує, так? То в нас вже маркетологи назвали, що це старт-стоп. Так, а почекайте, а кнопочка це, оригінальна? Це кнопочка запуску. Так вона була тоді, чи да, це ви доробили? На цій машині, так, да, була. Серйозно? В 39-му році? Да. Плавно, благородно і дуже м'яко. Із Сергієм ми нарізаємо декілька кіл навколо виставки. Навколо кількох десятків ретро-автомобілів із усього світу. Не обов'язково бути завзятим автомеханіком, щоб це сподобалося. Не обов'язково знатися на технічних характеристиках. Можна просто милуватися неймовірно красивим червоним Доджем Дартом, захоплюватися 7-літровим Б'юїком Рив'єрою, уявляти себе гангстером біля чорного Лінкольна і перевтілитись у принца чи принцесу коло білого Роллс-Ройса. Я как девушка, я не очень люблю машины, но здесь прям есть экземпляры очень интересные. Мне понравилась Кобра, тут ездит. Я прям уже загуглила, она стоит очень много денег, и я уже хочу, это моя цель. Кобра? А что такое Кобра? Покажите. Я її не бачив, це Шелбі Кобра, ну да. Крутяк. Крутяк. Виставка триватиме до 19 вересня, і якби подих не перехоплювало від легенд світового автопрому, на виході вас іще раз чекатимуть ті, з кого ця виставка починалась. Із Made in Ukraine. Трохи ностальгічного і такого дитячо-рідного. Важлива частина історії, в першу чергу. Вот завод, который, к сожалению, ну, он еще существует. Мне как патриоту страны, да, мне бы хотелось, чтобы «АвтоЗАЗ» выпускал свои автомобили. Борис Сичалко, Олександр Євченко, програма «Вікна», СТБ. Найтитулованіший паралімпієць цьогорічних ігор українець Максим Крипак отримав сьогодні почесне звання Героя України. 26-річний плавець виборов рекордну для 16-тих паралімпійських ігор кількість медалей – 5 золотих, одну срібну і одну бронзову. Окрім цього, Максим Крипак встановив світовий рекорд на дистанції 100 метрів вільним стилем, якого 11 років ніхто не міг побити. Сьогодні на стадіоні НСК «Олімпійський» президент України зустрівся зі спортсменами нашої паралімпійської збірної і вручив Максиму Крипаку медаль Героя України. Покращив рекорд, який тримався 11 років і був визнаний найкращим спортсменом 16-х паралімпійських ігор. Ми прикуті до екранів, коли пливеш саме ти, бо ти наш герой. І від сьогодні Герой України. Щоп'ятниці ми згадуємо армійців, які віддали за Україну найдорожче – своє життя. За останній тиждень маємо 5 втрат. Один із захисників навіть не мав бути на позиціях у день обстрілу. У нього напередодні закінчився контракт, він саме прощався із побратимами і пакував речі додому, коли розпочався артилерійський вогонь. Своїх героїв країна має знати на імена. Thank you.
Вічна пам'ять героям. Гарного вечора.